Кримські татари вшанували пам'ять американського сенатора Джона Маккейна. До посольства США у Києві поклали квіти. Маккейн був противником агресивної політики Росії проти України. У Меджлісі згадали про його візит до Криму на початку 2000-х. Ельвіна Саїдбулаєва розкаже подробиці. Квітами та словами подяки шановують лідери кримських татар та активісти пам'ять сенатора Джона Маккейна. Рефат Чубаров згадує, у 2000-х роках Маккейн приїжджав в Крим, зустрічався з членами Меджлісу та цікавився правами кримських татар. Він був в Україні в найважчі дні – на Майдані Незалежності під час Революції Гідності, у часи анексії півострова та війни на Сході. Американський сенатор був послідовним противником агресивної політики Росії. Він мужній воїн, досвідчений політик і відверта людина. Він розумів, що Москва є прямим продовженням Радянської імперії. Він про це весь час говорив, і він попереджував людей. І він стояв на захист, особливо сусідів Москви, і Грузії, тепер України. Для мене це чоловік, совість мира, би я його назвав. И он не просто защитник Украины, который все, что здесь происходит, транслировал как очевидец на мир. Он еще и стал такой вот неотъемлемой частью нашего народа, и в том числе и крымских татар. Мы очень сожалеем о смерти столь великого принципиального человека. Джон Маккейн, син та онук адміралів військово-морського флоту США, був військовим льотчиком. Його літак збили над В'єтнамом. Пораненим він потрапив у полон, в якому провів 5,5 років. Маккейн двічі був кандидатом у президента США, палкий критик президентів Трампа та Путіна. Він завжди підтримував українців у боротьбі за свободу. Один з перших західних політиків у грудні 2013-го вийшов на Майдан. Привіт, Майдан! Привіт, Україна! Кажу усім українцям, Америка разом з вами. Торік лікарів Джона Маккейна виявили пухлину мозку. Після лікування він повернувся у Сенат. За день до смерті Маккейн оголосив, боротьбу з раком припиняє. Поруч із американським посольством розмістили книгу співчуттів, в якій люди можуть висловити свою повагу сенаторові Маккейну. Це велика людина, це велика втрата не для Сполучених Штатів, не для тільки України, а це велика втрата дійсно для всього світу. Американський сенатор стверджував, що у нього було гарне життя та багатий досвід. І хотів, щоб після смерті знайшлися люди, які скажуть, це хороший хлопець, він служив своїй країні. Ельвіна Саїдбулаєва, Ислам Пінка, Заман, АТR.